Мої теплі вітання, з вами Настя Гречникова, готова ділитися прогнозом синоптиків на четвер, 21 березня. Порадувавши нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня. І небо у Дніпропетровську покриється хмарами, які протримаються до вечора. Вночі стовпчики термометрів триматимуться на позначці плюс 1, а в день піднімуться до 11 градусів вище нуля. Опадів не передбачається, вітер змінного напрямку 2 метри за секунду. 21 березня – день весняного рівнодення. Ніч і день зрівняються у своїй тривалості. На північній півкулі починається весна, а на південній – осінь. Ця дата вважається астрономічним днем народження весни. Періоди рівнодення відрізняються сильними вітрами і бурями. Якщо хмари високо і пливуть по небу швидко, значить погода буде доброю. У столиці рівнодення обіцяє бути похмурим. Вночі – мінус 1, в день – плюс 2. Вітер змінюватиме свій напрямок протягом дня, а його швидкість сягатиме 3 метрів за секунду. Нехай ваш настрій не залежить від погоди, сонечко та тепло не за горами, бережіть себе, а щоб бути здоровими, радимо пити очищену 6 ступенями воду від торгівельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Побачимось вже незабаром на 9-му.